Пожежа на Львівщині повністю знищила магазин. Це сталося у Пустомитах. Займання трапилося в орендованому приміщенні. Спочатку працівники сусідніх магазинів намагалися самостійно загасити пожежу та не викликати рятувальників. Через це вогонь ще більше поширювався конструкціями будівлі. Складністю під час гасіння було те, що поруч не було водних гідрантів, і надзвичайникам довелося відвозити воду з найближчого озера за 2 кілометри від місця події. В магазині, що горів, торгували автотоварами, і через велику кількість лакофарбових виробів постійно було чути вибухи. Загалом ліквідувати займання вдалося майже за 2 години. Для цього залучили 26 пожежників та 6 машин. Ніхто з людей не постраждав, а причини займання встановлюють експерти. Коли виникла необхідність рятувальникам стати на вододжерело, це не вдалося, адже гідранти, які мали бути неподалік магазину, їх там не виявилося. Імовірно, що під час ремонту дороги дані пожежні гідранти були перенесені в інше місце. Коли було виявлено гідранти, також не вдалося забрати воду, адже тиск у водомережі був дуже низьким.